Провідник, от мені щось, от я бачила, що це має бути так. Народилася срібна книга, що стала рекордом України. Обов'язково чулося оце вау! Ідея була в тому, щоб створювати це наживо з дітьми. А коли діти стають трошечки авторами, то вони розуміють інакше, зсередини. То він же не татусь, він же просто гном. Стільки запусків, ракет відбувається завдяки українським двигунам. Діти розповідають дітям, чому ця книжка цікава. Він став наймолодшим директором бібліотеки у 13,5 років, визнано як рекорд України. Вітаю! Проект «Харизма.UA» розкриває історії унікальних українців з усіх куточків нашої країни. І сьогодні ми знаходимося у місті Рівне, у Рівненській обласній бібліотеці для дітей. І вітаємо нашу унікальну гостю, це дитяча письменниця, авторка всеукраїнської волонтерської ініціативи «Додай читання» Євгенія Пірох. Женя є авторкою багатьох дуже цікавих проєктів з популяризації читання. Це і книжкові шпаківні, і Дмитрикова бібліотека. Також вона є авторкою 4 рекордів України. Тому сьогодні ми хочемо дізнатись про ці проєкти, про історію життя, про натхнення і про майбутні плани. Тому, Женя, вітаю тебе. Вітаю. Я знаю, що за фахом ти фізик і працювала навіть інженером, викладачем. Як так склалося, що твій життєвий шлях привів тебе до письменництва, до цих громадських проєктів? Скільки книг написала, яка була перша? Дуже цікаві запитання, і я б сказала, що фізика, мабуть, була не першою, але надихаючою на подальші плани. Чому фізика? В фізиці мені сподобалася системність і яскравість, принаймні в оптиці. От цим я захопилася і в 10 класі вже крім фізики нічим іншим не марила. Батьки були інженери, якось так воно складалося, ніби так, як має бути. Але з дитинства я все одно майструвала книжки, ліпила там щось, зшивала, придумувала, чи ти вітальні, чи якісь інші особливі, унікальні для кожного. Ну, тобто це щось таке було, воно просто продовжилося. Ну і, власне, мабуть, бібліотека батьківська досить велика теж сприяла тому, що всюди були книжки, можна було читати або не читати, що не хочеться. Це, до речі, право читача не дочитувати те, що йому не сподобалось, не зайшло, як тепер кажуть. А от що робити, щоб дітям заходило читання, щоб їм подобалось читати, щоб вони розуміли книжку як такий емоційний інструмент, оце мені самі поступово ставало цікаво в своїх книжках і проєктах. Ну, а коли почалися книжки, це, мабуть, це в дорослому віці однозначно. І тоді, коли от діти, на моє розуміння, не могли пройти от повз якусь казку, якщо її можна було створити. Свої діти і ті, що навколо них. І от, наприклад, перша книжка «Мрії збуваються», вона була написана, ця історія, на пропозицію, скажімо, спробувати написати різдвяну казку для дітей, які живуть в Америці. Віртуально знайомі друзі попросили, для мене це був експеримент, чи підійде їм, чи цікаво, бо вони ще ставили спектакль. І це все теж от елементи такого програмного, що потім дало можливість робити якісь проєкти тут у нас, бо мені дуже кортіло розказати все, про що я роблю і пишу, нашим дітям тут в Україні. І так от з'явилася книжка «Хлопчик-вітерець», де хлопчик-вітерець мандрує різними світами, дивиться, як живуть на цій планеті, що треба поліпшити, або можна було б поліпшити на іншій планеті, як поділитися цими знаннями. І це, власне, книжка, яка дає можливість дітям активно вже долучатися, бо тут можна не тільки розмальовувати, але й думати над тими всіми проблемами, в яких от живуть люди. Власне, там все добре, але все одно ж можна зробити ще щось трошки краще. І оце от зробити щось цікавіше і краще, воно не тільки в книжках, ну і в проєктах, ну і скільки було згадано «Додай читання», то згадаю і цей проєкт. Власне, його ідея полягає в тому, щоб там, де треба активістам, громаді, додати дітям хвилинку читання і книжки от перевнести в дитячий простір, створювали і робили, будували такі книжкові шпаківні. Тут вдалося в знаки і інженерство, тому що креслення, і можна поділитися цими кресленнями, і так нескладно і зробити ці шпаківні. Це такі маленькі, стильні полички для книжок, які почали з'являтися в
фоє кінопалацу, в поліклініці, де часом треба почекати якусь довідку, в багатьох інших місцях, там, де потрібно було, щоб діти могли доторкнутися, подивитися, почитати, погортати книжку. І так я стала дружити з міжнародним проєктом Little Free Library. Вже 16 областей України, які долучились до Всеукраїнської ініціативи читання, вони також позначені завдяки дружбі з цим проєктом, такими табличками на карті міжнародного світового читання. І це все і шпаківні робляться разом з дітьми, розмальовуються разом з дітьми. Тобто це вже стає їхній такий читацький простір. Це дуже важливо, тому що дитина відчуває, що це от її власне, вона туди щось привнесла, вона хазяїн тут, і це дуже добре. Ну і от дійсно про наші книжкові шпаківні, про те, як ми читаємо, і більше того, що ми робимо незвичне, те, що американці не роблять, а вигадуємо разом з дітьми в проєктах казки і робимо книжечки. От про це тут написано, і це такий от досвід, який теж допомагає піднести проєкт на інший рівень, на рівень іншої цікавості для дітей, тому що це вже якесь міжнародне визнання. Ну і, власне, що ще от тут до додачі читання таке має безпосереднє відношення, це написання, вигадування з дітьми книжкових казкових історій. Так народилася «Срібна книга», що стала рекордом України. Це був такий перший рекорд. І ще завершився цей проєкт у 2012 році. Тоді такого досвіду ні в кого не було. І я сама, як, знаєте, такий провідник, я бачила, що це має бути так. І приходила в бібліотеку, в різні бібліотеки. Частина зустрічей відбувалася в Національній бібліотеці України для дітей в Києві, в Рівному, у Львові, ми їздили по різних містах і, власне, створювали великоформатну художню книжку. Ідея була в тому, щоб створювати це наживо з дітьми. Теж тоді такої практики ще не було, і тому було цікаво всім письменникам, які долучалися до цих зустрічей, художникам, які допомагали тут же, поки діти вигадали частинку історії, втілити все, покласти на папір. І так, сторінка за сторінкою, розворот за розворотом, наповнилася ця книжка, срібна читацька книга про пригоди кота Бульки, все це вигадували діти, і наприкінці кожної зустрічі, а їх було програмних 10, і ми зробили ще плюс багато додаткових, щоб дуже хотілося всім брати участь, то наприкінці кожної зустрічі обов'язково чулося оце «Вау!», коли дітям показували цю сторінку, що за одну годину, поки вони придумали, десь ще пограли, розважилися програмно з іншими учасниками проєкту, письменники і художники помогли цю мрію втілити на папір, це було просто неймовірно. І це реально стало рекордом, тому що долучилися до створення цієї книги 360 дітей з різних міст, 60 дорослих митців, це і письменники, і художники, і музиканти. Це було дуже цікаво, тому що як досвід такий. Але з цього досвіду ще виросло на завершення цієї теми. А де ця книга зараз знаходиться? Де її можна побачити? Ця книга зараз у мене, бо вона періодично мандрує, подорожує на зустрічі, бо я дуже люблю мандрувати і їздити. Але ми домовилися з Національною бібліотекою для дітей, щоб зробити копію такої книжки силами самих дітей бібліотеки. І вже виготовлено такий самий екземпляр, бо це рукотворна, велика книга. Якщо розкласти на парту, то вона займає майже всю цю площу. Тому, можливо, буде такі творчі повторення, скажімо, цієї книжки. Принаймні, вона мандрує, і бібліотека є теж співорганізатором цього рекорду, а втілилося оцей досвід, втілився в наступний такий проєкт. Це альманах «Блискуче перо». Формат такий, що впродовж одного уроку, тобто можна навіть просто прийти в школу до дітей, вигадувалася цільна історія. В «Срібній книзі» це був фрагмент історії і з продовженням інших. А тут важливим елементом було, що наприкінці серії зустрічі, наприклад, в якійсь школі, можна в різних класах провести такі зустрічі. І створювалися такі альманахи дитячих казок, книжок, ілюстрованих
дитячими ж роботами. Більш того, ми навіть знімали відео, як це відбувається. І це дуже такий цікавий теж досвід, тому що з цих картинок, які кожен персонаж намальований іншим учнем, але як потім доєднують, переказуючи цю історію і складаючи ці всі картинки, створювався ніби такий як мультфільм. Більше 40 написано цих от казок, кожна вона окрема, фантастична, таке от чарівне перо. І таких проєктів теж складалося, і книжкових моїх, ну, чимало, тому що от навіть книжки з віршиками «Марися та котячі походеньки» намальовані, були котики дівчинкою з Польщі, і я написала вірші. Але ця історія книжкова сподобалась дітям з Івано-Франківська. Коли я приїхала до них, вони не тільки вивчили віршики, вони й намалювали котів. І я їхала додому і вже розуміла, що буде наступна книжка, де вже котиками будуть Івано-Франківські котики. Ну, це те, що дає дітям розуміння, що книжка не просто якийсь предмет, який хтось колись там зробив, написав, чомусь автору прийшло там на згадку чи думку зробити це, а там є емоції. Ті емоції, які автор долучив, якщо він розказав про когось, то значить ще якийсь досвід там. І оце, коли діти стають трошечки авторами, то вони розуміють інакше, зсередини книжку. І для мене це от такий інструмент подати читання якби зсередини, так, щоб зазирнути за лаштунки, як же народжується книжка. І це інший досвід. Тобто діти розуміють, що це не просто сторінки. Це можна сказати як певний інструмент, як дітей зацікавити читанням. Так, зацікавити читання. Власне, це є такі проекти, разом з книжками народжуються проекти, які зацікавлюють дітей читанням. Що це певний досвід, ти переживаєш. От колись я не любила в школі, коли вчитель з літератури запитував: діти, а чого нас вчить, або чому нас вчить ця книжка? І оце вчить якось в школі, воно, ну і так, ми вчимося якось забагато. Але от коли ми можемо, який ми досвід можемо почерпнути, що ми ще нового побачили з книжкової історії, оце вже трошки інший підхід, мені видається, це він доречним, ну, принаймні, з того досвіду проєктів, що я бачу. Я ще багато чую від дітей, від бібліотекарів, від авторів, що дуже важливо дітям показувати, що є сучасні українські письменники. Тобто, зазвичай в школах діти вивчають авторів за програмою і думають, що всі письменники, вони вже колись жили, але не зараз. Да? І от коли в школи, в бібліотеки приходять дитячі письменники, і діти їх бачать, що ось вони серед нас насправді письменники, да? Які пишуть книги. Це дуже важливо, дуже зацікавлює дітей читати саме ці сучасні книги. І от я знаю, що Женя дуже багато подорожує, дійсно об'їздила вже всю Україну з книгами, з презентаціями, всі бібліотеки, да? Ну, більшість бібліотек Женю знає. Скажи, як ця ідея взагалі виникла, що треба їздити, да? Які ефекти, що діти кажуть на цих зустрічах? Так? Я жила в багатьох містах. Якщо починати рахувати ті міста, де я щонайменше рік жила, то їх вже з десяток набереться. І тому, куди я не приїду, скажімо, на Черкащину, а моя бабушка з Золотоноші, і я там бувала часто, чи от родом з Херсона, певний час жила в Одесі, в Хмельницькому, в Києві вчилася і живу постійно знову, в Рівному певний час, і так далі, в Ніжині. Ну, насправді, це така географія, яка, ну, от підсказала ніби таким от природнім шляхом, що там є друзі, там є знайомі, і або вони кличуть, або хочете до них приїхати. От Чернігів я їздила не так давно, на Донеччину останнім часом частіше їжджу. Певно, ці мандри, вони даються в знаки, тому навіть є такі в дорослій книжці є теж кілька оповідань про подорожі залізницею, але все одно вони стосуються дітей. Я вже потім усвідомила, що всі чотири оповідання мої, які тут, вони все одно пов'язані з дитячою темою, тому, певно, воно теж природне для мене. І оці мандри, вони теж виникають з будення, от з звичайних днів. Так народилася оця книжка «Подорожі телевежі», бо через моє київське вікно я спостерігаю за нашою телевежею. І коли онуки дивилися, а був туман, і вежі не було видно,
І поглянули, я кажу, о, вежі нема. Для мене це було ніби звично. Але коли дитина глянула в вікно, а потім на мене з такими круглими очиськами, а де вона? Ну, я зрозуміла, що це той от момент, коли мені самі стало цікаво. А якби це от зазирнути за той туман, що ж там насправді, і з'явилася така книжка, або подорожі, наприклад, в Америку, де я стала свідком запуску ракети, мене здивувало тим, що я не усвідомлювала, попри те, що десь інженер і фізик, що стільки запусків ракет на американському космодромі і не тільки відбувається завдяки українським двигунам. І я подумала, чому це наші діти не знають це так, як табличку множення. Так? І написалася книжка про астронавтів з Великої Росяної. До речі, вуличка Росяна є в місті Рівному. От такі от вкраплення невеличкі правдивості і тих мандрів, вони весь час додаються в книжки, певно, це ті авторські емоції. І книжка, якою ще з мандрами згадаю, це от книжка про Рівне. Тобто пригоди відбуваються в Рівному. Агент безпеки Робчик або експрес щастя. Навіть обкладинка цієї книжки – це карта міста Рівного, озеро Босівкут. І до цієї книжки, само собою, народилися мандри, завдання для юних агентів-читачів. І багато бібліотек, більше десятка областей, це точно зараз не пригадаю, долучилися до тих мандрів, які тут були запрограмовані книжкою. Бо агенти подорожували, але ще і долучали читачів. На базі цієї книжки, наприклад, створився проєкт «Щаслива мапа», коли діти, прочитавши про місто Рівне, виконавши завдання, помандрувавши через вже Google додатки, так, по цих вуличках, якими ми ходили, і де відбувалася історія в цій книжці, і ходили персонажі, то мені стало цікаво, щоб діти, читачі розказали, а що цікавого є в їхньому місті. І так мене надсилали. Були умови, що це треба було, щоб була команда, щоб вони швиденько прочитали, щоб вони виконали різнопланові завдання і надіслали інформацію, що цікавого є в їхньому місті, що вони вважають цікавинкою. З яких міст були учасники? Миколаїв, Кривий Ріг, Суми, Радивилів, Херсон, Одеса, Рівне, звісно, Київ. І було цікаво спостерігати і мандрувати Україною тою, якою пропонують нам діти. Ми вже говорили в одній з передач про важливість бібліотек, і тому хотіла запитати, Женя, твій досвід співпраці з бібліотеками, чому вони важливі зараз, які вони, ти відвідала багато бібліотек? Не просто супер важливі, а не просто важливі. Насправді, і дуже дивно, коли ще досі зустрічаються люди, які перепитують, а невже туди хтось ходить і невже хтось читає. Дуже класно, коли в бібліотеці творчий і хороший такий колектив. І зараз якраз останні роки, тут років 7, скільки я займаюся цими проектами, може навіть і 10, це все оновлюється і міняється. Бібліотеки – це такий ключик, такий портал, який може пожвавити культуру взагалі. Саме бібліотеки зараз долучають письменників до живих зустрічей. І це дуже важливо, тому що діти дійсно так часто питають, що є живі письменники. І от такі зустрічі є рушієм для того, щоб діти почали читати. Бо якщо сидить автор і гарнесенько читає дуже казково там якусь свою історію, це особливо емоції, які і особливі спогади. От ті всі проекти, вони насправді закладають ще потім цікаві спогади дітям, тому що дитяча пам'ять така от яскраві події запам'ятовують, це закладається і на подальше. І дуже добре, що багато бібліотек зараз, і не тільки в великих містах, а й зовсім в невеличких, якщо тільки є бажання на місці. Якщо громада і держава допомагає, щоб бібліотека оновлювалася і попадала туди нові книжки, а зараз це вже триває. Ми знаємо багато проєктів, які наповнюють зараз книжкову полицю в бібліотеках. Це дуже важливо. І теж є цікавий рекорд, до якого долучалися діти і дорослі, до речі, через бібліотеки. Це, наприклад, Добродій. Бо, скажімо, в 15-му році було важко на фронті, коли в людей було стомленість трошки від цих подій, від втрат, від болю, і всі сили йшли на підтримку
України в цілому там на сході, на війні. Мені видалося, що треба от пошукати, а що ж є доброго, де це добро, яке має перемогти. І коли я починала розпитувати і дорослих, і дітей, от яке добро є в твоєму житті зараз, то якось оцей відгомін військових подій, він трошки от ніби знівельовував. І ми почали добро, і ми почали його шукати, де воно є кожного дня. І тоді почався такий от проєкт «Добродій», «Добродій», тобто як добро діє в нашому житті сьогодні і зараз. І цей проєкт став міжнародним, а суть його була в тому, що діти і дорослі мали б намалювати або розказати, написати на одному аркуші історію, яке добро є в їхньому житті от зараз, сьогодні. І таких малюнків, історії малюнків назбиралося 1100 з 16 країн, з усіх континентів, і 50 міст і сіл України теж долучилися. Зібрані ці всі історії в книжку, спеціально зроблено, там такими стопочками це все складено. Все можна ж знаходити по номеру, який присвоювався кожній історії, або по прапору країни, оскільки це для мене був виклик, як оформити це все, щоб воно було доступно. І зараз в бібліотеці Києва, в Солом'янському районі, ці всі історії хочуть оживити за допомогою віртуальної реальності. І знов таки, от де фізика, де це, воно все поєднується. Тут такі технології з книжками. Я хотіла би сказати, що Женю я вже знаю років 5, мабуть, або більше. Да, і запрошувала також і в бібліотеки, і в школу, і навіть дитячий садочок до свого власного сина. І от я хочу розпитати, як народився проєкт «Каскарка Джині» та «Книжковий шпак». Це дуже цікавий проєкт, тому що його ідея в тому, як за допомогою такої анімації долучити дитину до книги, розповісти про книгу, тобто через такий цікавий формат анімації. Знов таки з дитинства, тому що в мене в дитинстві було купа ляльок для лялькового театру, я сама їх навіть шила. І ця книжкова шпаківня, про яку ми вже говорили, вона дає підстави більш казково подати книжку, тому що із-за книжкової шпаківні може виглянути якийсь персонажик, який сьогодні прийшов розпитати, а що це за книжки у вас тут? Або навпаки сказати, да я нічого не читаю, хай на мені розкажуть діти, невже це цікаво? Ну і так от виник, скажімо так, от цей балакучий шпак, якого спочатку взагалі ніхто не бачив, але це нагода поговорити з дітьми і про птахів, і про різні інші штуки. Але потім мені таки довелося змайструвати і шпака в тому числі. Ну, до нього прилітала спочатку і гава-розява, якась або мудра сова, тобто різні іграшки. Але такий шпака я теж тепер зробила, він теж є. Ну і оце інший вже такий контакт, коли я сама там або роблю якусь кумедну зачіску, або вдягаю шляпу, чи там є якийсь в мене шарфік, який там щось начаклує нам настрій. Це все елементи такої театралізованості. І вони допомагають не тільки дітям, вони дуже допомагають дорослим, коли організовують зустрічі дорослого читання дітям. Наприклад, як от проєкт «Тату почитай», тоді теж прокотилася по багатьох областях, бібліотеках, школах, коли долучали звичайних татусів до читання. І коли татусь трошки так якось соромиться, не знає, як приступити, а ти вдягаєш на нього там якогось капелюха гномика, то він же не татусь, він же просто гномик, і тому можна вже бавитися. Людина починає себе відчувати такою дитиною, дитиніє на очах, що називається. Згадує, якою вона була в дитинстві, і тоді вони легше спілкуються з дітьми, і читання вже стає реально таким казковим, емоційним таким інструментом, який потім вже і беруть з собою додому. А це все ще цікаво знімати відео, і от знов-таки дуже багато послідовників є такого проєкту, як «Книжковий марафон 42», бо ті ж самі татусі, або тепер вже і діти, можуть допомогти зняти відео
про книжку. Це не буктрейлер, бо зазвичай там є якісь інші там, ну, канони, як це зробити. А це саме от така відеореклама, коротенька відеореклама, 30 секунд чи до хвилини, коли діти розповідають дітям, чому ця книжка цікава. Вони знаходять такі нюанси, на які дорослі би не звернув увагу. Але ж вони знімати люблять відео, то хай вони знімають цікаве відео про книжки, про себе в кадрі, стають і оператором, і режисером. Це, ну, от книжка починає діяти вже так програмно на щось ширше, ніж просто читання. Женя є авторкою унікального проєкту доброчинного під назвою «Дмитрикова бібліотека». Це перша приватна бібліотека, яку створив хлопчик з інвалідністю Дмитро Ружевич. Дуже цікава ідея, і вона набула такого резонансу в Україні, тобто багато хто вже знає і багато показували на різних каналах про це. Женя, розкажи нам про це. До того, як створилася бібліотека, я познайомилася з звичайним хлопцем. Ну, все звичайне, тільки єдине, що він не часто бував, міг бути в школі, тому що він мав інвалідність, і фізично йому важко було там бути щодня, і через то в нього було обмежене коло спілкування, і йому дуже хотілося якось більше дружити, більше знати того шкільного життя. Познайомили мене з Дмитром, який жив в селі неподалік Краматорська. Волонтери, власне, ті волонтери, які долучались до книжкових проєктів, і от одразу і запитали, чи можна щось придумати, якусь цікавинку привнести в життя цього хлопця. Ну, я подумала, що оскільки маю стільки багато книжкових друзів по всіх куточках України, хай би вони написали разом з дітьми, ну, діти, власне, листи про своє шкільне життя, запитали щось Дмитрика, розказали, чим вони захоплюються, і надсилали книжки, якщо є така можливість. І так почала зростати у Дмитрика його власна бібліотека, така вільна бібліотека, тому що до неї можна от вільно прийти і дорослими дітям. Коли книжок набралося вже 2000 навіть там з гаком, то це точно мав би бути вже формат бібліотеки, тому тоді вже там разом з іншими друзями-волонтерами привнесли ті елементи формату бібліотеки. Тобто є табличка, що це бібліотека Дмитра Ружевича на будинку, є формуляри для читачів, є листівки на згадку, щоб можна було знаходити інформацію про цей проєкт, тематично розставлені книжки. Це все допомагали робити ті люди, які так само, як і я, розуміють, що читання дуже важливе. Але історія хлопця тут передусім. Після того, як він почав листуватися з дітьми, з людьми з усієї України, і не тільки з України, і отримувати книжки, це круто і кардинально змінило його життя. Не тільки тим, що він став більше людей бачити, знати, ну, віртуально бачити, принаймні. Ці книжки змінили його життя так, що про нього почали розповідати, про його бібліотеку почали розповідати різні ЗМІ. І це Дмитрикове досягнення, що він став наймолодшим директором бібліотеки у 13,5 років, визнано як рекорд України. І може закрастися сумнів, а як дитина, яка от має інвалідність, прикута до ліжка фактично, якимось тільки пальчиком десь відповідає в комп'ютері там друзям, як вона може керувати цим всім? Насправді йому помагали і діти, бо саме для цього, щоб до нього приходили діти, це все в ідеї було і придумано. І приходили час від часу зі школи, помагали розпаковувати посилки, де приходить 100 з книжок від там Дерманського, наприклад, так, Олександра, ну це просто не... Чи, наприклад, лист від професора медицини зі Львова, якому 82 роки, він пише, дізнаюся про твою бібліотеку, надсилаю книжечки, і ти робиш неймовірну справу. Це настільки підсилювало самого хлопця, і настільки от змінило його життя, що крім рекорду, ще його телевізійний проєкт один нагородний. По-перше, він приїжджав в Київ, книжковий арсенал, це був просто учасник, він літав літаком, його селі ще ніхто не літав літаками, я питала. Він літав літаком, от коли телевізійний один з проєктів нагородив його таким, такою мандрівкою, подорожу у Лондон. І бачив там музей Гаррі Поттера. Це була його ідея фікс, бо він дуже любив ці книжки читати. І от здавалося, як це от така промовиста історія, коли ми можемо бачити, як читання змінило життя. Після таких мандрів з'явилися і мої книжки, в яких Петрик
а Дмитрик був прототипом, став прототипом цього героя, мандрує. І от навіть на обкладинках ці книжки вийшли в видавництві «Видавничий центр 12», яке робить промоцію інклюзивній літературі. Тобто літературі, яка має стосунок до інклюзії. Це не спеціальна література, щоб навчити людей, які мають певні особливості освітні, а саме просто привносить людину, яка має інвалідність чи якісь інші там особливості розвитку, в книжку. Тому що кожна людина мріє побачити себе в книжках. І так в цих книжках Петрик мандрує і Україною, і в Києві, і в Трипілі, в Трипільських печерах, і навіть рятує всіх друзів своїх, які попали в карколомні пригоди. І це теж треба от, ну, відчути стан того хлопця, якщо він може всіх врятувати. І для дітей цікава загадка, як ти можеш врятувати, якщо ти не можеш навіть рухатися. Ну, це от в цій історії «Сім дорослих днів», це вже друга мандрівка на Карибські острови. І там все це ті мандри, які, до які, ну, які колись були і в моєму житті. Тому це правдиві історії географічно, можна відслідковувати певні локації. Це теж дає можливість іншим надихнутися. Наприклад, з цією книжкою вже ми точно знаємо, пов'язана історія, коли мама, прочитавши з сином, який теж у візку, цю книжку, дозволила собі відпустити свою дитину теж у таку поїздку. Це навіть був виклик для мами, щоб зважитися. Але отакі книжки дали можливість їй прийняти таке рішення і, значить, змінити життя. Зараз, попри те, що Дмитрика немає з нами вже сьогодні, бібліотека продовжує працювати, і обласна державна адміністрація Донеччини підтримала такий проєкт, меморіальний проєкт, але літературно-мандрівний, тому що можна приїхати в цю бібліотеку, подивитися і почути, побачити наживо там і фотографії, і книжки, і бібліотеки, щось отримати на згадку. От, і разом з тим подорожувати Україною, щоб от побачити гарно мальовниче село, де жив цей Дмитрик, де склалася ця історія про хлопчика, який став отаким ключиком для змін в своєму селі. Ми почули дуже цікаві історії про такі ініціативи з просування читання, з популяризації серед дітей, підлітків. Але от наскільки я знаю, Женя це все робить на волонтерських засадах. Тобто абсолютно. І мандрує бібліотеками, і всі ці проекти, вони реалізовуються завдяки їй, да, її просто ініціативі. Вони не підтримуються там якимось меценатами. От, для чого це все? От мені цікаво, Женя, чому? Яка твоя внутрішня мотивація? Що тебе надихає цим займатися? Якщо дивитися з егоїстичної точки зору, мені це цікаво. Це перше, бо якби не було цікаво, певно, воно б не знаходило таке втілення. Але мені здається, я просто на прикладі своїх дітей і онуків бачила, що от така гра в книжку, гра в бібліотеку, гра з книжкою, воно дає потім в майбутньому розвиток. І це дуже важливо, коли дитина з дитинства, з маличку бачить, що батьки читають, коли книжка присутня вдома. І як урізноманітнити оце от читання чи спілкування з книжкою? Ну, от тому я роблю такі речі, які можуть допомогти комусь побачити, як можна активніше, цікавіше, театралізовано, якось емоційно подавати оце важливу задачу читати. Дуже дякую за нашу сьогоднішню розмову. Дякую. Вона справді дуже надихає. Дякую за запрошення в такий цікавий проєкт, бо насправді я вірю, що таких людей багато, про яких ви розповідаєте, які можуть щось порадити, розказати щось іншим. Це дуже важлива теж місія. І дякую і бібліотеці, де ми зараз знаходимося, тому що, от бачите, бібліотека теж допомагає розвивати от любов до читання таким от цікавим способом через ваші проєкти, харизматичні проєкти. Дійсно, ми вдячні бібліотеці, яка нам дала час у вихідний, насправді, день. Вийшли працівники і надали нам це чудове приміщення. І хочу побажати Жені
успіхів, нових ідей, нових проєктів, спільних проєктів, можливо. І якщо у вас є бажання запросити Каскарку Джині у вашу бібліотеку, це може бути шкільна бібліотека, публічна бібліотека в селі і так далі, може навіть віртуально зараз під час карантину можна це робити онлайн, звертайтесь, Женя дуже відкрита і з радістю приїжджає і робить такі заняття з дітьми. Отже, дякую і до нових зустрічей. Дякую всім.